Привіт-привіт! Нарешті вихідні. Субота традиційно підготувала для нас багато цікавих подій. І зараз ви дізнаєтесь, яких, адже в ефірі програма «Арт-Афіша» – інформаційно-культурний блог про найцікавіші івенти, що відбудуться у нашому місті. Мене звати Любов Ступчук і далі розкажу про таке. Сьогодні починається українсько-польський фестиваль «Музика в Старому Львові». Львівська опера запрошує на концерт «Оперні перлини». У вересні до Львова із концертною програмою «Усе 18+» завітає Орест Лютий. Музика у Старому Львові залунає вп'яте. Відкриття міжнародного фестивалю відбудеться уже сьогодні у соборі Святого Юра. Твори Миколи Ділецького та Гжегоша Горчинського виконуватимуть гості з польського Кракова, а також наші львівський камерний хор «Глорія» та академічний камерний оркестр «Віртуози Львова» під диригуванням Станіслава Галонського. До слова, саме віртуози започаткували цей фестиваль спільно з польськими музикантами. Відтак, концерти відбудуться паралельно у Львові та Кракові. Початок дійства у місті Лева – 11:00. Запрошуємо на концерт «Оперні перлини» у програмі заходу, що відбудеться сьогодні у Львівській опері, відомі арії та дуети з опери Генделя, Моцарта, Пучіні, Перголезі, Верді, Бізе та Гулака Артемовського. А виконуватимуть їх Лілія Нікітчук, володарка чудового мецо-сопрано, Володимир Шинкаренко з його блискавичним басом, а за фортепіано зустрічайте Романа Марченка. Початок дійства 19:00. У Львові розкажуть дивну історію містичного детектива Крістофера Орфеуса під добре знайомі джазові хіп-хоп-мотиви інструментальної музики. Саме у такому дусі The Cancel Band представить новий альбом Case. Колектив складається з 6 талановитих музикантів, які розкладають студійні записи на атоми і збирають їх воєдину наживо, створюючи неповторну атмосферу вінтажного джаз-перформансу серед неспокійних вулиць сучасного урбану. Чути наживо органічний симбіоз бітів у ритмах хіп-хопу, діджейських скетів, фанкових мотивів, обгорнутих у теплу джазову імпровізацію, зможете і ви у День Незалежності України 24 серпня. Концерт відбудеться у ресторації «Ганок», початок 20:00. Музика на різний смак, неймовірна атмосфера, живописна українська природа, привітні усміхнені люди та гарні спогади – це все за «Хітфест 2018». А запрошені учасники музичного марафону – найпопулярніші співаки не лише України, а й за кордону. Серед хедлайнерів ювілейного 10-го фесту – всесвітньо відомий рок-гурт «Bullet from my Valentine». Опен-ейр фестиваль України відбуватиметься впродовж 25-26 серпня неподалік Львова. Зокрема, 25 серпня сцени за хітфесту працюватимуть одночасно і незалежно одна від одної, даруватимуть потужний заряд емоцій у режимі нон-стоп. Аби пірнути неймовірну атмосферу дійства, вирушайте у село Родатичі. Початок концерту о 12:00. Порція позитиву та гарного настрою до нас їде Ліга сміху. Зустрічайте на арені Львівського цирку чемпіонів третього сезону Загорецька Людмила Степанівна зі Львова, володарів літнього кубка Луганська збірна та переможців зимового кубка Ніколь Кідман з міста Суми. Гумористичне дійство відбуватиметься у межах гастрольного туру Україною. Отже, якщо ви готові сміятись над кращими жартами команд, запам'ятайте дату і час – 18 вересня 20:00. Завітає до Львова і Орест Лютий. Саме у вересні Антін Мухарський запрезентує свій новий роман «I'm not Russian». На численні прохання глядачів і слухачів разом з Орестом Лютим приїде гурт «Сталін und Гітлер und Путлер капут». Вони виступають усюди, де живуть і, як запевняють, борються за майбутнє. На барикадах, у окопах, шпиталях, концертних залах та закритих приватних заходах. Концертна програма під назвою «Усе 18+» відбудеться у клубі «Пікасо», старт 19:00. На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!